Їм треба адаптуватися до цивільного життя. Одне діло – військове життя. Війна все рівно закінчується колись. От, або вони закінчують контракт, або йдуть на цивільну службу, цивільну роботу. А освіти цивільної немає. Тому ми тут своїми спеціальностями, якраз їм це цікаво. Наприклад, психологія – це і зараз цікаво, реабілітація, право. Вони задоволені йдуть, вчаться. Ось і знаходять себе, скажімо так, в цивільному житті. Треба робити все з розумом, з аналізом, по-перше. Треба, все, ми всім допомагаємо. І допомагаємо. Ні, такого не треба робити. По-перше, це все індивідуально. Одна людина прийде, яка адекватно сприймає цей світ, а друга прийде звідти, яка трошки неадекватно. Треба ці грані ловити, дивитися на це. Все це індивідуально дуже. Нашим психологам треба навчитися гарно спрацювати з такими людьми, відповідно. Ну, це все практика, треба її напрацьовувати і дивитися, як це вже було зроблено в наших сусідів.